На підході до кабінету чути гамір, ніби там займаються дітлахи. А насправді це нарада педагогічних працівників. Колись на таких зборах було тихо, всі сиділи і слухали доповідача. А тепер тут гамірно та весело. Вчителі діляться своїми напрацюваннями, розповідає вчителька початкових класів Олександра Кубай. Між учнями була така самооцінка і звернули увагу на те, що декого під партою складаються книжки і вже в кінці уроків. Так, 4-5 парт у мене є такі. Після вчорашнього цього випадку, як діти оцінили самі, то на кінець уроків було тільки в одного хлопчика не складено. Ідею проведення таких нарад привезла із семінару заступниця директора Алла Кондрат. Вона побувала в Ірпіні і вирішила, що саме вчителі повинні бути головними дійовими особами на педрадах, а не адміністрація. Багато цікавих форм методів нам показали стосовно формувального оцінювання. І це ми постаралися сьогодні передати нашим колегам і показати такі техніки. Для того, щоб в майбутньому вчителі-предметники могли таке навчання впроваджувати вже на своїх предметах. Активним учасником заходу став і керівник ліцею. Він певен, що такі педради приносять значно більше позитивних емоцій, а вчителі мають нагоду дізнатися багато чого нового у колег. Він би пропонував, щоб такі наради відбувалися і в інших навчальних закладах. А його педагоги, якщо треба, допоможуть в цьому. Навчити вчителів базової школи використовувати формувальне оцінювання, яке вже на сьогоднішній день здійснюють вчителі нової української школи, це початківці. І ми залучаємо їх активно для того, щоб вони ділилися досвідом. Рішення засідання не було, як завжди, у таких випадках готовим. Тому вчителі самі виступали із пропозиціями та заносили їх до протоколу. Тепер думають, що збиратимуться не лише 6 разів на рік, а значно частіше. Із П'ятиків Коломийського району Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».